Вернути своїх додому. За даними ООН, за кордоном перебуває понад 6 мільйонів українців, які тікали від війни. Найбільше наших громадян прийняли у себе країни Європи, а також Америка та Канада. Чи встигли українці адаптуватися за кордоном і чи планують повертатися? Продовжить Олена Логінова. Наші люди, які роз'їхались по всьому світу. За даними ООН, за кордоном перебуває близько 6,5 мільйонів українців, які вимушено покинули країну через повномасштабне вторгнення Росії. Із них близько 5 мільйонів знаходяться в Європі. Мальта – маленька країна на Середземному морі, яка теж дала прихисток українцям, які тікали від війни. І хоча острів невеликий, на ньому тепер проживає понад 2000 українців, в тому числі 400 дітей. Зараз ми на зв'язку з Людмилою. Дівчина була змушена покинути Київ ще на початку повномасштабного вторгнення. Разом з дочкою вона виїхала на Мальту. Люда, привіт! Розповідає, як справи, як живеться на Мальті? Всім привіт, сонячної Мальти! Ось так починається наш типовий ранок на Мальті. Ми прокидаємося, снідаємо. Я збираю бутерброди дитині в школу. Вже звичайний час прокидатися, тому буду будити зараз дитину. Людмила живе на Мальті вже півтора року. Каже, в країні була програма для біженців. Їм допомогли житлом, пошуком роботи. Дитині дали можливість безкоштовно навчатися в місцевій школі. Звичайно, на Мальті є свої труднощі, як і в будь-якій іншій країні. Але знання мови мені допомогло на початку і оформити документи досить швидко. І знайти роботу. Мені подобається тут також, що ми можемо бути в безпеці, що острів безпечний, і це було одним з критеріїв, чому ми сюди приїхали. Люда каже, спочатку було дуже важко, та півтора роки життя за кордоном зіграли своє. Потроху адаптувалася, в тому числі і дитина. Найкращий період адаптації пройшов саме з ровесниками, коли дитина пішла вже до школи. Ось з'явилися в неї друзі і стало їй більш комфортніше перебувати тут. Ось навіть вже почала задумуватися дитина про те, що тут їй комфортно і безпечно. Тобто Мальта стала вже другим таким домом. Серед тих, хто вимушено виїхав за кордон, переважно більшість складають саме жінки працездатного віку. На другому місці понад третина з усіх українських біженців – це діти. Такі дані наводить ООН. Середній вік українців, які покинули країну, від 18 до 39 років. І відтік такої великої кількості жінок і дітей, тобто це, по суті, це демографічне майбутнє, це, звичайно, серйозна загроза для демографічного розвитку України, для поповнення робочої сили в перспективі. Ще трохи статистики. За офіційними даними уряду, станом на 1 грудня 2019 року в Україні проживало понад 37 мільйонів людей. Без урахування тимчасово окупованих територій та заробітчан, які жили за кордоном. Зараз нас поменшило щонайменше на 6 мільйонів. І хоча соцопитування показали, що 60% українців мають бажання вернутися додому, втім з кожним місяцем ця цифра змінюється. Загалом, чим довше триватиме війна, тим більша частка наших громадян осідатиме в зарубіжних країнах. В Україні і до війни демографічна ситуація залишала бажати кращого. Населення, чисельність населення постійно зменшувалася. І вже склалася ситуація, коли за рахунок народжуваності зростання населення вже було неможливим. Тобто неможливо було забезпечити такий рівень народжуваності, щоб він покривав втрати. Значний відтік населення за кордон позначається і на добробуті країни, кажуть експерти. Бо ці мільйони людей фактично вибувають з економічних процесів держави. Валовий внутрішній продукт у нас впав майже 30% минулого року. А щодо поточного стану, то це питання виїзду до працездатного населення. І от працездатне населення, відповідно, воно фактично і призводить до того, що зменшується і платоспроможний попит, зменшується і ті, хто виробляє продукцію. Тому економіку у випадку, якщо ці люди не повернуться до тих обсягів, які були до початку війни, то ми, скоріше всього, не піднімемо.
Тож питання, як повернути цих людей назад і чи вони хочуть вертатися? Тут ще є такий елемент, це фінансовий. Чому? Тому що люди, які зараз знаходяться за кордоном, вони мають можливість працювати, залишати у себе набагато більшу суму грошей. Люда, скажи, які твої настрої? Ти все ще плануєш повернутися додому в Україну? І що тебе при цьому турбує найбільше? Нам би хотілося повернутися, але як? Немає ніякої програми з боку України також, що ми можемо повернутися і в нас не буде проблем з житлом і не буде проблем з роботою, щоб самі себе могли забезпечити. Наприклад, коли ми приїхали на Мальту, тут була програма для таких людей, які приїхали, які тікають від війни. То в Україні логічно було б, щоб була якась така програма для тих людей, які повертаються. Безпека, робота, житло – це три кити, на яких тримається повернення українців на батьківщину, пояснюють експерти, і які має забезпечити держава, створивши програми підтримки, особливо на територіях, які найбільше постраждали від бойових дій. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині».